До запуску готові. У Мукачеві завершили підготовку до старту міжнародного потягу «Мукачево-Будапешт». Коштом «Укрзалізниці» встановили 40 кілометрів євроколії та платформу, облаштували місце для очікування. Міський бюджет профінансував ремонт прилеглої дороги на вулиці Вокзальній. Впорались за місяць. Але точних дат запуску досі нема. Хоча у липні очільник «Укрзалізниці» Євген Кравцов повідомив, перший рейс вирушить до кінця серпня. Маршрут у 380 кілометрів через міста Дебрецен та Ніредьгаза, розрахований на 6 годин. За попередніми даними, ціна квитка стартуватиме від 700 гривень у другому класі та від 1000 у першому. Ми готові приймати цей поїзд Мукачево-Будапешт. На даний час, навіть зараз, розбудована платформа, плюс зроблена дорога до нього, під'їзди, вивішені таблички, здали свої зобов'язання, що вони перед нами ставили. Ми виконали на 100%. Чекаємо їх протокола від Угорщини. Ми готові.